У Сковородинівці відзначають масницю. На гуляння з'їхалися фольклорні колективи. Для них облаштували 4 сцени. Весна красна, ми тебе чекаємо. Дуже-дуже, ми хочемо тепла, хочемо сонечка. Ансамбль «Червона калина» із селища Вільшани нещодавно відзначав 40-річний ювілей. 10 учасників збираються двічі на тиждень і мають у репертуарі близько сотні народних пісень. На площі музею у 18 гектарів створили тематичні фотозони. Ось цей чоловік має змогу похвалитися силою. Ця жінка – компанією вареників, а цей колектив – дружністю. Чиновники запевняють, із дотриманням карантину усе добре. За їхніми підрахунками, свято зібрало 1500 гостей, тоді як у минулі роки було до 8000. Площа нам дозволяє та соціальну дистанцію ми можемо тут зберегти. Ми очікуємо небагато людей, знову ж таки, через карантинні обмеження і відсутність рейсового транспорту, тому усі на приватному транспорті чи організовані групи туристів, які попереджені про дотримання карантинних обмежень. Яка ж масниця без млинців? Їх продають скрізь. Також пропонують вареники, куліш і шашлики. Традиційні українські страви представляють у своїх павільйонах 4 громади – Богодухівська, Золочівська, Люботинська і Балаклійська. Це свято пов'язане з нашими предками, їх згадують. Вони вважають, що їхні душі присутні в цей день, останній день. І ми пригощаємо всіх. Сподіваючись, що з другими, кого ми пригощаємо, пригощаються і наші душі, наших предків. Безплатно. Безкоштовно. Для гарних людей безкоштовно. Дякую. Вареники різного кольору, тому що блинець, він собою супроводжує, як сонце. Коли сонечко встає, приходить весна, і йдуть рясні дощі, вони питають землю, і вона тоді родючою стає і дає чудові урожаї. Але головною родзинкою свята стало те, що тут можна було зустріти відразу 3 Григоріїв Сковород. Усі – актори Харківського театру для дітей та юнацтва. Одного при уході. Всякому городу нрав і права, всяке імеє свій ум голова. Всякого приході возять за ліс, всякого манить к наживі свій піс. Другий прогулюється алеями. Саме велике втрата – це втрата часу. Тот ближе всех к небу, кому ничего не надо. Тот враг самый опасный, который притворяется твоим другом. А третій розмірковує під улюбленим дубом і усі свої філософські думки записує. Його духовну спадщину нащадки назвуть визначним надбанням української культури. Дівчата ходили, казали, о, я тільки що його могилу дивилася, от я ходжу. От тому, що це моє місце. Тут мені гарно, я вічний. А коли гарна погода, то я ще й вірші пишу. Пишу вірші, пишу байки. А взагалі в мене дуже багато думок. Це дуже проста думка. На все воля Господня. Незабаром музей готуватимуть до 300-річчя від дня народження Сковороди. Його святкуватимуть наступного року. Об'єкт розраховують оновити у межах програми «Велика реставрація». На облаштування в коморі сучасних просторів планують витратити 24 мільйони гривень і ще 4 мільйони на консервацію дуба. Олена Нагорна, медіагрупа «Об'єктив».